Володимир Зеленський вже розпочав таке своє турне, зустрінеться з лідерами Франції, з лідером Німеччини, і також виступить на Мюнхенській безпековій конференції, яка якраз уже сьогодні розпочалася. Ну, але ж насправді на цій Мюнхенській безпековій конференції будуть лунати, знову ж таки, заяви і стосовно Сполучених Штатів, і тих подій, які там відбувалися на днях, і, зокрема, наприклад, стосовно того, що Трамп говорив. І от, наприклад, нагадаємо вам одну з головних подій про те, що Сполучені Штати, все ж таки, Палата представників пішла на канікули, нагадаємо, на 2 тижні, не проголосувала за законопроект з допомогою України. На це дуже різко відреагували, як в Білому домі, кажуть, що затягують час, і час, де явно не на користь для України, і також дуже, скажімо так, гостро відреагував і сам Байден, коротко написав, що нездатність підтримати Україну в цей критичний момент ніколи не буде забута. Ну от тим часом топ-посадовці Сполучених Штатів також відправляться в Мюнхен на фоні всіх цих заяв. І, наприклад, вже пишуть ЗМІ, зокрема Reuters, вийшли з публікацією про те, що віце-президентка Штатів Камала Гарріс та держсекретар Ентоні Блінкен на щорічній Мюнхенській безпековій конференції намагатимуться якось запевнити і заспокоїти союзників в тому, що США є відданим в справі захисту їхньої безпеки. Тобто, фактично, будуть намагатися заспокоїти наших європейських партнерів на фоні всіх тих подій і заяв, які зараз лунають у Сполучених Штатах Америки. Наприклад, віце-президентка США має виголосити те, що помічники називають важливою промовою про важливість виконання ролі США як світового лідера. Це буде якраз перед зустрічю з американськими законодавцями і, зокрема, ж перед Володимиром Зеленським і, наприклад, канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Тож бачимо, що американські топ-чиновники також візьмуть участь в цій конференції. Вона, нагадаю, триватиме сьогодні і завтра. І от Володимир Зеленський минулого року долучався до конференції онлайн, а цього року приїде особисто і вперше особисто виступить на конференції після того, як Росія почала повномасштабне вторгнення до України. Тож бачимо, що будуть доволі такі насичені дні, понад 50 учасників мають бути на цій конференції. І, зокрема, як учасники, і це будуть і зі Сполучених Штатів, так і з наших європейських країн, наших партнерів. Головне, щоб результат був. Насиченість графіку вона не гарантує, власне кажучи, результату. Ну, але очікуємо і підписання угод про, власне, гарантії безпеки Україні з боку європейських партнерів і, можливо, анонсів щодо інтенсивності оборонної підтримки України з боку Німеччини, з боку Франції, інших держав. І з Камалою Гарріс теж має зустрітися президент Зеленський у Мюнхені. Зрештою, ці всі, скажімо так, анонси того, про що буде говорити і Камала Гарріс, і Ентоні Блінкен у Мюнхені європейським партнерам, вони свідчать про те, що насправді ситуація всередині Америки дуже нестабільна, дуже розхитана. Поки ти маєш Дональда Трампа як одного із основних кандидатів на президентських виборах, то це вже гарантує турбулентність на цілий рік, на цілий політичний сезон. І тут заспокоювати можна різними словами, але всі все розуміють, що насправді з Трампом нічого гарантувати, анонсувати на 100% не можна абсолютно, окрім того, що сюрпризи точно будуть. Отже, про те, чи треба вже заспокоювати американцям Європу, чи настільки вже під загрозою, скажімо так, стабільність відносин трансатлантичних, якраз у форматі, наприклад, того ж Північно-Атлантичного альянсу, і взаємодії США та Європейського Союзу, чи Сполучені Штати втрачають цей статус надійного партнера, гаранта світової безпеки і стабільності. Ну і на що розраховує президент Зеленський у Франції, в Німеччині під час своєї поїздки цими днями. Говоримо про це з Олегом Лісним, політологом в нашому ефірі. Пане Олеже, вітаю вас. Доброго ранку. Слава Україні. Героям слава. Отже, цей анонс про те, що американці їдуть заспокоювати європейців, про те, що в них все ще ситуація під контролем, як на мене, свідчить про зворотність, що ситуація поступово з-під контролю виходить. Чи ми зараз маємо все ж таки контрольований хаос, і республіканці МАГА, я маю на увазі трампісти, блефують, затягують час, грають на нервах, але зрештою рішення щодо підтримки стабільності і України, і Ізраїлю, цей пакет оборонної допомоги таки буде проголосований? Ви знаєте, саме невдячна справа – це якраз коментувати настрої в Сполучених Штатах стосовно саме
цього законопроекту, тому що я бачу, що тут превалює все-таки внутрішньополітичний порядок денний, і це мене дещо дивує, тому що я завжди вважав, що коли стоїть питання грубо, а саме чи залишаться Сполучені Штати супердержавою, як правило, обидві політичні сили не піддавали сумніву. А зараз я бачу, що на першому місці це все-таки виборча кампанія, і вона ведеться за всіми правилами всі проти всіх. І тому тут дуже важко прогнозувати, чи станеться це чи ні. І не тільки мені, але й бачу, що Євросоюз і НАТО чітко зрозуміло, що треба готуватися до ще і найгіршого варіанту, тобто, що Сполучені Штати будуть себе вести так, як каже Трамп. І тому ми бачимо зараз певну знервованість, але ми бачимо і певну зосередженість на тому, щоб гідно сприйняти цей виклик. У Сполучених Штатів є шанс довести, що все-таки вони є супердержавою, відповідальним партнером і поборником цінностей, за які зараз наші солдати вмирають щодня, а конгресмени пішли на перерву, так і не з'ясувавши нічого. Тому це дуже, як на мене, неприємний, емоційно важкий кейс. Але світ, я бачу, розуміє, що це як і негатив, так і стимул. Стимул для того, щоб Європа консолідувалася, щоб НАТО стала не тільки політичною, але й військовим блоком, так як і це має бути. Я не скажу, що це вже стається моментально, але що ця крига з кресла – це однозначно.